Рятувальники загасили пожежу після удару дронами по Новомосковську в ніч на 18 березня. На Дніпропетровщині провели тактичні навчання для цивільних. В області почали роботи по висадці лісу. Рятувальники повністю загасили пожежу після атаки дронами по Новомосковську у ніч на 18 березня. Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. Два дрони поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. На території підприємства зайнялися нафтопродукти. За даними ОВА, пошкоджено 6 дачних будинків, ще 4 зруйновано. Жінка, у неї є опік, вона вийшла гасити свій будинок і отримала опік. Їй надана медична допомога. Вже почали звертатися сьогодні перші постраждалі в тих об'єктах, які пошкоджені. Комісія сьогоднішнього дня вже розпочала роботу над визначенням виплати матеріальної допомоги для постраждалих. Стрілецькі вправи, стрільба та надання домедичної допомоги. На Дніпропетровщині провели навчання для цивільних. Одна з учасниць, Ганна, каже, під час війни кожен має бути готовим стати на захист своєї країни. Та й у цивільному житті ці знання знадобляться. Мені було ще до війни цікаво це все. Там за 3 роки до початку повномасштабної війни я проходила з хлопцями також медичні курси. Завжди це потрібно також, тому що не тільки в військовий час бувають проблеми там зі здоров'ям у інших людей. Може статися все, що завгодно, тому турнікет завжди зі мною. Вміння правильно надати першу домедичну допомогу рятує життя, каже інструктор з позивним «Пісок». Наложити турнікет, встановити масивне кровотечення, привести людину в сознание, привести його в стабільне бокове положення, тобто зробити так, щоб максимально увеличить срок его жизни. Смерти происходят именно из-за массивного кровотечения. То есть, если задета артерия, то 30 секунд – это максимум. Человек просто истекает кровью и теряет сознание, и наступает смерть. Знання з медицини під час війни обов'язкові для кожного, каже військовослужбовець Богдан. Цивільний дуже швидко може стати військовим, це по-перше. По-друге, ви бачите, наскільки багато здійснюється атак цивільного населення, цивільних міст, тому всім потрібно знати банальні навички з медицини для того, щоб не загинути після обстрілу. Дмитро Гвоздьов зараз працює менеджером у банку. Однак, каже, хоче мати хоч якийсь військовий досвід на майбутнє. Поки зараз є час і можливості навчатися, то треба навчатися, а не сидіти вдома. В воєнний час ці знання зараз повинні надаватись всім, і всі охочі повинні це отримати. А знадобитись в повсякденному житті, не знаєш, що завтра буде. Треба готуватись. Такі навчання для цивільних планують проводити постійно. Оголошення про наступний набір буде розміщено у соцмережі бригади. Записатися можуть всі охочі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина. На Дніпропетровщині стартувала весняна посівна кампанія, повідомили в обласній військовій адміністрації. Роботи вже розпочали у Криворізькому, Новомосковському і Нікопольському районах. Загалом планують зайняти майже 1,2 мільйони гектарів. Спершу посіють горох, пшеницю та ячмінь, пізніше – соняшник та кукурудзу. Перед роботами понад 2,5 тисячі гектарів полів мають оглянути піротехніки. Зокрема, у Криворізькому районі фахівці вже тиждень проводять розмінування. Завершити посівні роботи мають наприкінці весни або на початку літа. Минулоріч в області зібрали понад 3 мільйони тонн зерна та засіяли понад 630 тисяч гектарів озимих. Ми готові, ще ждемо погоду і все. Там підкормили, ждемо бороновку, ждемо другу підкормку і все, будемо працювати. Пшениця, ячмінь, соняшник, кукуруза, ріпак. Озимі хороші цей рік і думаємо, що буде врожай. Я думаю, що у нас погода не буде наказувати, нема за що, ми слухняні і хороші. Мій перший позивник краще не називати, бо в мене позивний «Зануда». Це в мене від моєї команди ще «Дніпротекнат». Ну, я дуже прискіпливий до дрібниць, тому що в дрібницях приховується диявол, як то кажуть. Зараз якраз відбулось 9 років, як для мене ця війна існує особисто, тому що в березні 2014 року я був на учбових зборах 25-й десантній бригаді. Ну і потім почався той шлях мій життєвий,
39 років, і, ну, власне, для мене не було іншого варіанту. Коли о 5:45 у нас був чат батальйона ТРО, тоді ще це не було брендом якимось відомим, але ми вже готувалися, ми розуміли, що можливий такий розвиток подій. І в нашому чаті, в одному з месенджерів, прозвучав умовний сигнал збору батальйону. Тобто почалась війна. Ну, зараз те, що називається повномасштабне вторгнення. Костяк, основа нашого батальйону, зібралася, і далі пішли вже люди-добровольці. Почалось формування батальйону, тренування, і вже в квітні місяці минулого року наші підрозділи вже вийшли на бойові позиції і приймали участь в бойових діях. Це одна з наших робочих лошадок, наших автівок, на яких ми вивозимо поранених з точок евакуації, куди їх доставляють з поля бою, доставляють автівками підвищеної прохідності, тому що воюємо ми не в місті, ми, скажімо так, в полях. І потім вже поранений перевантажується в цю таку машину. Ну, подібні машини у нас в підрозділах медичних службах. Той шлях евакуації, який я зараз розповів, це вже відпрацьовано роками, скажімо так, бойових дій. Ми застосовуємо досвід закордонних армій, протоколи надання до медичної допомоги на полі бою і так далі. Кожен день цієї війни вони кожного з нас калічать. Калічать психічно. Коли ми повернемось, це буде теж дуже складний період для суспільства, для родин в першу чергу. Зараз ми цим живемо. Живемо війною для того, щоб перемогти. І потім вже повернутися додому. Дворічний Анатолій рік тому переїхав до Дніпра з Лисичанська. Його онук кілька місяців не отримує грошові виплати для ВПО. Цим питанням звернувся до юристки. На гарячу лінію дзвонили. Ніхто нічого, нікакого. Зараз опять, вже 3 місяці, по-моєму, не отримує. Пойде туди, говорять, ждіть. Ну, скільки ж можна ждати? Ми отримуємо, а він – ну, не знаю, я обратился, не знаю. Сказали, в понедельник позвонят, решат. Или решат, или не знаю. Будут узнавать, почему. То говорили, документы не в порядке. Ну как документы? Оформляли все вместе, и вдруг не в порядке. Консультації проходять біля хабу Лисичанської адміністрації. Поки люди чекають на гуманітарну допомогу, мають можливість поспілкуватися з юристкою. Анатолій планує отримати компенсацію за зруйноване житло, але чоловік не має відеофіксації пошкоджень квартири. На сайті Лисичанського ми бачили відео, по якому є попадання в наш під'їзд. Произошло це где-то в июле месяце, в то время, когда российская армия вошла в Лисичанск, подъезд горел, ну, выбитые стекла, первые 2 этажа, по-моему, разрушены очень крепко. Но по этому видео очень трудно определить, что там на самом деле. Чоловік каже, документи на квартиру вивезти зміг. Проте на компенсацию еще не реєструвався, поки тільки консультується, як це зробити. Надо иметь заявление, оформленное через ДИЮ. Есть наши документы в электронном виде о том, что мы с женой собственники этого жилья. И далее нужно предъявить комиссии видео о принесенном ущербе.
Юристка Аліна Заглада радить написати заяву в поліцію, навіть якщо немає фото та відео доказів руйнації житла. Мені подзвонила сусідка, наприклад, там влучила якось на зв'язок і сказала, що вашу квартиру там прилетів снаряд. То ця людина має право піти до поліції, яка наша луганська поліція перемістилася до міста Дніпра, і написати, що зі слів такої-то, такої-то було зруйноване майно. І це вже буде факт, який буде підтверджувати. Люди повинні подати цю заявку до реєстру. До реєстру, наприклад, зареєструвати це одії, цей факт, наприклад, по новому закону може звернутися до нотаріуса, до ЦНАПа, до управління соціального захисту населення. Найчастіше, каже Аліна, переселенці звертаються із питаннями виплат при статусі ВПО та відшкодування грошей за зруйнований будинок. Благодійний фонд Stabilization Support Services з початку цього місяця співпрацює з Лисичанським хабом. Консультують людей тут щоп'ятниці з 10 до 14. Я можу приймати людей так от на вулиці, виходжу, консультую їх. Якщо людина хоче особисто, ми можемо піднятися, я можу подивитися документи, просто поговорити з людиною, тому що деякі люди, можливо, треба так к людині знайти підхід, можливо, і потрібна ще не тільки юридична консультація, можливо, ще психологічна. Для переселенців, каже Аліна, проводять безкоштовні семінари та онлайн-консультації. Щомісяця, каже жінка, надає понад 150 консультацій. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас. Доброго вечора, ми з України. Режим стабілізації. У Дніпрі військових навчають керувати безпілотниками. Зараз, каже командир підрозділу безпілотних авіаційних комплексів Денис, літальні апарати вкрай потрібні на фронті. І як там доставщик таких, так би мовити, подарунків, беремо воги, самі їх на колінках розкручуємо, молимось, щоб він не взорвався. От, потім до нього робимо фастовік і скидаємо. І як для розвідки, і для коригування, саме аеророзвідка спасла не одне життя, навіть не один батальйон. Тому що завчасно дізнавшись про концентрацію сил противника, їх вдалося або обійти, або навпаки нанести вогневе ураження. Тим самим їх знищити. Бійців навчають виробники безпілотних авіаційних комплексів «Чаклун». На «Віраж» захожу на газон, газ прибрав, знижуємось. Ми стараємося за 3 дні в симуляторі всі такі базові навики їм дати. Ми їх на 4-й день вже вивозимо на полі. На поле, на полігон, починаємо літати на учбових літаках, 2 дні на учбових, потім вони на своїх літаках відпрацьовують вже тренувальні місії, тренувальні маршрути, літають на далеку відстань, в часі керувати літаком. Навчання розпочинають з теорії, знайомлять з конструкцією літака, принципом його роботи та перевагами, далі – практика на симуляторі. Це літак компактний, 1,40 м розмах крил. 2,5 кіло злітна вага, тобто він злітає з руки, дуже мобільний. Достатньо велика дальність. Ми в теплих погодних умовах ми 150 кілометрів спокійно загального маршруту можемо, літак може пройти. Швидкість, мобільність, маневреність літака дає змогу на сьогодні вже і онлайн вести розвідувальні місії, вести коригування як онлайн, так і офлайн. Навчання, каже Денис, проходить легко, бо у кожного тут є мотивація. Найголовніше – це зрозуміти взагалі там фізику процесу. Як тільки ти повністю зрозумієш фізику процесу, то нічого складного не буде ні на коптерах, ні на літаках, ні на чому ще. Тобто ми, на щастя, така нація і такий народ, який до цього призвичається і все дуже багато, дуже сильно і дуже швидко вчиться. Коли ти розумієш, що тобі треба сьогодні якомога швидше навчитися, щоб завтра там твої побратими всі вціліли і були живі і здорові, тому навчання проходить дуже швидко. Навчання триває тиждень. По його завершенню військові їдуть в зону бойових дій, де проводять розвідку та знищують ворога за допомогою отриманих навичок. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.